В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Валерій Калайтан. Вітаю. Друге життя запорізьких трамваїв. Триває міська програма з оновлення рухомого складу КП «Запоріжжяелектротранс». Сьогодні у свій перший рейс виїхало два капітально відремонтованих вагони. Результат плідної роботи бачив Денис Кузнєцов. Цей трамвай зійшов з конвеєра у 98-му, і всі ці 20 років він старанно обслуговував мешканців міста, а восени власним ходом заїхав на капітальний ремонт. Десятки фахівців, кілька місяців роботи і 2 мільйони гривень, які виділили в межах реалізації програми, ініційованої міським головою Володимиром Буряком. І ось результат. Запорізький трамвай програма включає в себе капітальний ремонт вагонів Т3М, які представлені. По програмі було заложено ремонт 4 вагонів. 2 вагони вже працюють в лінії, возять пасажирів. 2 слідуючих вагони от за моєю спиною знаходяться. Всі роботи «Запоріжжяелектротранс» здійснював власними силами, тому бюджетні кошти вдалося зекономити. У вагонах встановили нові сидіння, замінили електропроводку, капітально відремонтували ходову частину. Відновлений трамвай очікує 3-денне тестування, тож незабаром він з'явиться на одному з маршрутів міста. Оксана працює водієм вже 25 років. Наразі знайомиться з новим робочим місцем. Ну, комфортно. Ну, сидіння тут хороше. Тут удобне сидіння для водителя. Двері змінилися, двері хороші стали такі. Ну, а так по технічному стану теж він хороший. Нові тележки там зробили, нові це все. На цьому оновлення трампарку не закінчується. Нині спеціалісти працюють над адаптацією німецьких вагонів до запорізьких колій. Тож на підприємстві зазначають, роботи багато. Повністю обновлення салону, повністю обновлення внешнього виду з зміненням макета розкраски, повністю перевірка всієї електрооборудування, всієї системи вагонів і адаптація вагона повністю для роботи в умовах міста Запоріжжя. Наразі готують 3 вагони. Вони повинні вийти на маршрути вже за місяць. Крім того, на підприємстві очікують надходження іще 9 трамваїв із Європи. Денис Кузнєцов, Павло Полушко, ТВ5. Перемогти рак можливо. Сьогодні радіотерапія на лінійних прискорювачах дає приголомшливі успіхи у лікуванні онкозахворювань. Сучасне обладнання дозволяє мінімізувати негативний вплив на здорові тканини. Сьогодні на обліку Запорізького обласного онкодиспансеру перебувають близько 50 тисяч пацієнтів. Майже 70% з них потребують променевої терапії. Щоб лікування відбувалося за сучасними методами, представники робочої групи облради з питань оновлення обладнання онкодиспансеру вивчають продукцію провідних виробників. Подробиці далі в сюжеті. Променева терапія сьогодні займає чи не перше місце серед інших методів лікування онкологічних захворювань. Одним зі світових лідерів з розробки та виготовлення обладнання для медичної радіології сьогодні є шведська компанія «Електа». Основні виробничі потужності зосереджені у Великобританії, місті Кроулі. Апарати, які тут виробляють, зводять до мінімуму негативну дію опромінення на здорові тканини. Ми маємо можливість лікувати пацієнта, впливаючи на нього під різним кутом. Радіовипромінювання надходить звідси і фокусується таким чином, що ми можемо надати форму променю і направити його на необхідну ділянку пухлини, відповідно до анатомічних особливостей пацієнта. Принцип роботи лінійних прискорювачів спеціалісти компанії показують запоріжцям у спеціальному приміщенні, де знаходяться моделі обладнання. Машина здатна рухатися навколо пацієнта. Пацієнт лежить на спеціальній поверхні з мідно-оптичним покриттям, яке ми можемо використовувати. Крізь таке покриття можна зробити знімок навіть до проведення лікування. Тому ми можемо перевірити, чи правильно лежить пацієнт ще до того, як він отримує дозу радіації на ту ділянку тіла, яка має опромінюватися. Лінійний прискорювач планують придбати для Запорізького обласного онкологічного диспансеру. Для покращення матеріально-технічної бази медзакладу в обласній раді була створена спеціальна робоча група. Її представники вивчають обладнання провідних виробників світу. Существенное отличие линейных ускорителей Электа от конкурентов состоит в том, что можно купить линейный ускоритель со стандартным набором и потом провести его апгрейд. Для этого не требуется изменение его конструкционных особенностей, то есть можно дозакупить необходимое оборудование, его установить, смонтировать и инсталлировать и настроить, и уже там с большей точностью лечить пациентов. До того ж, спеціалісти пропонують комплексне рішення з використанням оптичної системи для 4D-позиціонування і контролю дихання пацієнта. Без дози, дополнительної, без облучення, як в інших системах, там кіберножелі, гомотерапії, без дополнительної дози облучення, зняти повністю картину пацієнта і слідити за ним, як во время укладки, так во время лечения, так і для использования 4D-КТ, тобто контролювання дихання.
Ця система дозволяє максимально обмежити ураження здорових тканин, адже контролює лікування саме злоякісної пухлини. В момент движения тела, например, в момент дыхания, выставляются эти параметры таким образом, чтобы если опухоль выходит за определенные пределы во время вдоха или выдоха, то это излучение оно перестает подаваться машинам, чтобы не травмировать здоровую ткань. Такая система, она, ну, собственно говоря, в Украине такой системы еще нет. Поэтому, даст Бог, все будет хорошо, мы будем пионерами в этом. Тендер на закупівлю лінійного прискорювача для онкодиспансеру вже оголошено. Крім, власне, прискорювача, необхідна система дозиметрії, позиціонування, охолодження, а також джерело безперебійного живлення апарата. На закупівлю обладнання планується витратити близько 85 мільйонів гривень. Компанія «Лекта» пропонує нам не просто поставити лінійний ускоритель, але бонусом також йде обучення персоналу. Персонал буде обучатися в європейських клініках, тобто це і фізики, і радіологи, будуть обучатися плануванню, будуть обучатися протоколам лічення. От, я напомню, що лічення, після того, як воно буде установлено, це обладнання буде встановлено у нас в місті Запорожжя, лічення буде абсолютно безплатним для жителів області. Вибір виробника обладнання для обласного онкодиспансеру наразі триває. Восени планується проведення тендера на будівництво приміщення, де встановлять лінійний прискорювач. Марія Марекеляна, Олег Мовченюк, Кроулі, Великобританія, ТВ5. Ні неофіційному працевлаштуванню. В одному з дитячих розважальних центрів міста представники головного управління Держпраці в Запорізькій області провели позапланову інспекцію. Її мета – контроль за дотриманням законодавства про працю та виявлення неоформлених згідно вимог працівників. Адміністрація розважального центру спочатку відмовилась пускати робочу групу для проведення перевірки. Проте після прискіпливого вивчення документів інспекція все ж відбулась. На момент перевірки було оперативним шляхом зроблено зйомку присутнього персоналу, який був одягнутий в уніформу встановленого типу для працівників цього закладу. Більшість працівників закладу – це молоді хлопці і дівчата віком до 20 з невеликим років, покинули свої робочі місця, швидко перевдягнулися в повсякденну форму одягу. От, і на даний момент вони практично усі відсутні в залі. Перевірка триватиме протягом тижня. У разі виявлення порушень роботодавець буде зобов'язаний виплатити штраф у розмірі 111 тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. Так звані чоловічі професії відходять в історію. Півроку тому 450 спеціальностей були для українок табу. Тепер жінки активно їх опановують. Наша героїня після того, як Кабмін зняв обмеження, знайшла себе в управлінні найбільшим у світі автомобілем, вантажопідйомність якого – 130 тонн. Познайомилися з нею і мої колеги. Різнобарвні гірські сходи, маленькі екскаватори і самоскиди роз'їжджають рівними доріжками. Так виглядає інгулецький кар'єр з висоти. Але варто спуститися, і жовті машинки виростають разів у 50. А називають їх ластівками. Розганяються ці гіганти до 50 кілометрів на годину. Хто ж ними керує? Ця жінка кинула виклик стереотипам. Лариса Рак навчається на водія БелАЗа. Підбираючи персонал на промислові підприємства Кривого Рогу, вирішила випробувати на собі, що пропонують людям. Каже, професія не з легких, але навчитися можна. Головне – бажання. Теоретичне навчання ви пройшли, будемо пробувати. А відчуття специфічні – це не легковик. Значні габарити. А для управління вантажівкою – лише кілька кнопок. Движення приводиться двома тумблерами всього. Вот это включається генератор тяговий, який називається. А вот это реверс. Плюс три педалі. Одна зупиняє машину, інші регулюють і допомагають плавному водінню. Нажимайте, нажимайте лучше. Лариса – водій зі стажем. Це допомагає. Але до гігантської ластівки треба звикнути. Ось це те відчуття, коли провалюєшся, аж дух захватує. Це клас. Тепер завдання складніше – відвантажити сировину. Він настільки управляєм,
что когда ты хочешь что-то на нем сделать быстро, он этого не позволит. То есть этот автомобиль предназначен даже для женщин. Ну, пусть не обижаются мужчины, он наш. І мені би хотілося, щоб тут був жінський екіпаж. Після практики Лариса відправляється на вечірнє тренування, займається боксом. Хоче, аби її приклад наслідували. Щоб керувати Белазом, потрібні права категорії С і бажання працювати. Юлія Дронік, В'ячеслав Вендичанський, Кривий Ріг, ТВ5. Коли порушення зору – не проблема подорожувати Україною. Запоріжжя зустріло групу велосипедистів, які беруть участь у пробігу «Бачу, можу, допоможу». Організатори запевняють, це перша в Україні ініціатива, завдяки якій зрячі та незрячі люди можуть подорожувати країною разом на велосипедах-тандемах. Учасники акції виїхали 5 серпня з Харкова. 10-й день їхньої подорожі бачив Антон Рудак. На площі біля Дніпровської районної адміністрації збираються місцеві велосипедисти. Данило на своєму двоколісному на знак підтримки людей з вадами зору приєднався до активістів, які подорожують Україною. Я вважаю, що це важливо підтримати людей, які наважилися преодоліти таку відстань і відвідати наше місто. І більш того, це незвичайне. Люди, вони з вадами зору, в них незвичайні велосипеди, тандеми, які дуже рідко можна побачити в нашому місті. Від Запоріжжя акцію підтримали активісти громадської організації «Небо без кордонів» і долучили десятки місцевих велосипедистів. Ми показуємо, що між нами не існує ніяких бар'єрів, ми об'єднуємося, незалежно від того, хто ми, що ми всі єдині, ми всі одне ціле. І, по суті, цих бар'єрів не повинно бути, тому що бар'єри існують тільки у нашій голові, а так ми можемо об'єднуватися і показувати, що велосипед – це об'єднуючий інструмент, який може згуртовувати теж свою велосипедну ком'юніті. Велосипедистів зустрічає поліція, яка супроводжуватиме колону до Запорізької Січі. Саме туди приїхали учасники акції «Бачу, можу, допоможу». Тому місцеві вирушають на Хортицю. Там на Запорізці вже чекає близько 50 учасників, які 5 серпня вирушили з Харкова. Спеціально до цієї акції приїхала з Одеси Світлана. Вона має порушення зору, тому до Харкова дісталась потягом, а далі пересіла на велосипед «Тандем». Впечатление положительное. Встреча с друзьями, новые знакомства, новые места, путешествия по Украине. Я люблю путешествовать, мне это все очень нравится. Это такой групповой отдых, где все друг друга понимают, слышат, помогают. Всякие разные ситуации, все интересно. Велопробіг розрахований на 21 день. Велосипедисти проїжджають близько 1000 кілометрів, тим самим руйнують стереотипи про людей з інвалідністю. Люди з порушеннями зору їдуть на велосипеді тандемі. В цьому особливість нашого велопробігу, те, що є велосипед, на якому може їхати двоє людей. Попереду їде зряча людина, позаду незряча людина, і таким чином обоє вони крутять педалі. Мета велопробігу в тому, аби в першу чергу це мандрівка, в якій може взяти участь як зрячі, так і незрячі люди і подивитися Україну кожен на свій спосіб. А також ми стараємо стереотипи про те, що люди з інвалідністю якимось чином не можуть вести активний спосіб життя. А відповідно, той, хто хоче, зможе знайти можливість в житті. Далі учасники відвідають Васильівку і Мелітополь, а 24 серпня, у День Незалежності, завершать маршрут у Херсоні. Далі невеличка мандрівка Запоріжжям. Антон Рудак, Едгар Копитов, ТВ5. Далі один з найкращих італійських серіалів «Яструб і голубка». Дізнайтесь, як кохання може вплинути на долю Європи. Одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Валерій Калайтан. Побачимось о 17:00.